Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звуть Юля Петрова. Як я обіцяла, будемо говорити про події на Донеччині і Луганщині. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить журналіст і головний редактор видання «Остров» Сергій Гармаш. Пане Сергію, добрий ранок. Слава Україні. Доброго ранку. Розпочинаємо ми із зрадника Царьова. Вчора з'явилася інформація про напад на нього. Сталося все це в Ялті, в Криму. Два поранення він має зараз у важкому стані в реанімації. Скажіть, будь ласка, а як новину про так званий замах на Царьова зустріли на Донеччині? Що кажуть про його нинішній стан і які версії того, що сталося, розглядають? Ви знаєте, що цікаво, що взагалі не обговорюється це питання, я буквально зараз дивився це, а не обговорюється це питання в неофіційних пабліках, там в Телеграмі. Єдине, що, звичайно, офіційні так звані ЗМІ повідомили про це повідомив, не просто повідомив, а виступив як джерело інформації Пушилін, тобто він підтвердив, що з Царьова був скоєн замах, і що Царьов у важкому стані. А в принципі, так, щоб сказати, що хтось обговорює там з неформальних, так би мовити, інформаційних лідерів, такого немає. Тобто його там вже просто забули. Добре, якраз хотіла спитати, як до Царьова ставилися на Донеччині. От хто він для регіону? Ще ми пам'ятаємо, з 14-го року він був обраний так званим спікером так званого парламенту, так званої Новоросії. Пам'ятаємо об'єднання підконтрольних РФ, угруповань ДНР і ЛНР. От що з того, так, тим, хто мешкає зараз на Донбасі? Тут треба просто розуміти, що Новоросії та не було. Були ДНР і ЛНР. І Царьов сприймався лідерами цих угруповань, які засіли там, захопили Луганськ і Донецьк, в принципі, як там в телеги п'яте колесо. Тобто він їм був не потрібний, і його туди особливо й не пускали. Якби Новоросія створилась як якесь квазідержавне утворення, то звичайно в нього була б якась вага. А так, в принципі, він був ніким, його не сприймали. Він не корінний донеччанин, не корінний луганчанин. Тобто це чужа людина, в принципі, яка піарилась на проблемах Донбасу. Я думаю, що в Донбасі це розуміли звичайні люди. А керівництво, ще раз повторюю, воно взагалі розглядало його як конкурента. Тому це зараз така реакція цілком, так би мовити, природня. Тобто він був ніким і залишився ніким. Він просто інформаційний привід для того, щоб поговорити про те, яка в нас СБУ нехороша. Є одна з версій того, що сталося, що це російські спецслужби скоїли такий замах на Царьова, тому що він їм набрид, тому що розговорився в одному із російських каналів на пропагандистському, одному з пропагандистських каналів, що до того Соловйов просто в ефірі його попереджав, що надто багато він базікає і що не треба втручатися в роботу російських спецслужб, і що просто вирішили позбутися Царьова. І от на цьому фоні я хочу вас питати, скажіть, будь ласка, а от що взагалі із цими зрадниками, із тими колаборантами, які опинилися в так званій ДНР? От про Пушиліна ви вже сьогодні згадали, а зовсім нещодавно, чи він помер, чи не помер, гадали ми на кавовій гущі. От хто вони нині, що з нами відбувається, і взагалі як їх, даруйте за слово, ковбасить після отаких повідомлень про Царьова? На жаль, чи на щастя, у мене немає з ними зв'язку, я не знаю, як їх ковбасить. Ще раз, реакції публічної від них не каже, мабуть, про те, що вони думають про себе. Більш того, от ви пропускаєте, що це ФСБ, там, я сподіваюся, що це не ФСБ. І хоча в нас це не пишуть, але в світовій пресі відверто пишуть, здається, навіть минулого тижня в Washington Post була стаття про те, що СБУ має спеціальну програму по ліквідації таких зрадників. Я сподіваюся, що американські світові видання мають певні джерела, правдиві джерела в наших спецслужбах і схильні до того, щоб вірити в це. Тобто ці люди зрадили свою країну, не просто зрадили, а вони стимулювали вбивство десятків тисяч
українців, а можливо й сотень. Да? І я думаю, що ну, те, що з ними зараз відбувається, це цілком природне. І дійсно, ну, на певному етапі багато так званих лідерів «Руської весни», вони ліквідовувались або своїми ж, так би мовити, соратниками, да? Тому що розглядалися як конкуренти, або ФСБ, тому що ну, мали певні знання. Я не думаю, що це так було з розрахунком на те, що вони колись будуть там десь в міжнародних судах свідчити, але вони мали певні знання, небезпечні, так би мовити, для самої російської еліти в її, так би мовити, середі, да? Тобто в самій Росії. Тому що, знову хочу нагадати, що Донбас є зоною конкуренції різних кланів Російської Федерації. Там ФСБ з ГРУ конкурувала по цих республіках, потім там Малафеєв конкурував, хто там ще був, з ну, нехай Кирієнка, умовно зараз скажемо, да? Хоча я знаю, що і зараз, в принципі, там не все добре між ними. Тому різні причини ліквідації цих людей, але, в принципі, вони свою роль зіграли вже для Російської Федерації. Вони особливо не цікаві. Тому, якщо їх ліквідовує СБУ, я не думаю, що в Росії, ну, в вищих прошарках, да, тобто десь в Кремлі, дуже в цим невдоволені, наприклад. Я не думаю, що в тому ж Донецьку чи Луганську дуже там невдоволені ліквідацією чи замахом на Царьова. Єдине, що дійсно, що вони думають про себе, що для них це такий дзвіночок, що треба ну, докладати якихось зусиль, посилювати власну охорону, там, я не знаю, дивись за собою, да, будь осторожен, як Цой співав. Тому, ну, звичайно, їм зараз не дуже спокійно. Ну, хоча я думаю, чесно кажучи, що за 9 років війни вже до цього звикли. І я просто нагадаю, що після вбивства Захарченка, коли Пушиліна призначили так званим керівником республіки, першим його указом був указ про матеріальне забезпечення родин глави ДНР, так званої, ну, на випадок його смерті. Да? Тобто він вже йшов, розуміючи, що може його чекати. Тому ну, психологічно, я думаю, що це в них зараз приблизно такий же стан, як в тих людей, яких відправляють на, там, на війну. Але, звичайно, що вони живуть в набагато більш комфортних умовах. Ну і я хотіла б з вами поговорити про ситуацію на фронтах, як вона відображається на житті тих людей, які залишаються і на тимчасово окупованій території Донеччини, і на українських територіях. Запеклі бої тривають зараз в області, в центрі уваги Авдіївка. От щойно в новинах чули приблизно 4 тисячі солдат. Такі втрати ворога саме в районі Авдіївки. Рустем Умєров, міністр оборони України, про це Ллойду Остіну розповів. Скажіть, будь ласка, що нам розуміти про тих цивільних, які лишаються там поблизу Авдіївки і в самому місті? А ми знаємо, що, на жаль, є там цивільні і не всі люди виїхали. Що вони зараз? Про що вони зараз? Як їм живеться? Ну, складне для мене питання. Знову ж таки, у мене немає джерел безпосередньо звідти. Я просто... Ну, можу уявити, як люди живуть. Вже осінь, да, вже холодно. Немає... Даруйте, переб'ють. Просто голова міської адміністрації, він говорив, що там понад 1500 осіб лишаються насправді. Ну, це було минулого тижня, здається. Я думаю, що за цей час ну, в когось розум включився, тому що ситуація погіршилася. Дійсно, ворог дуже інтенсивно зараз обстрілює Авдіївку. І якщо зусилля ворога спрямовані на те, щоб не просто захопити її, да, а спочатку оточити, тобто перервати логістичні наші шляхи, то населення місцеве має розуміти, що воно разом із нашими бійцями може опинитись в оточенні, не мати ніяких, так би мовити, гуманітарних надходжень, да, тобто це буде дуже складне життя. Я ще раз, я багато разів задумувався над тим, що стимулює, чи мотивує, так треба казати, да, мотивує людей залишатись в місті, де відбуваються ну, бойові дії.
де-факто, де кожного дня їх можуть вбити. І скільки я от їздив по Донеччині і розмовляв з людьми, я розумію, що ну передусім це або старі люди, яким вже все одно де вмирати, як вони кажуть, або це не просто, не хочу нікого образити, але це, так мовити, низький соціальний оцей прошарок, коли ну, людям все одно, вони звикли так жити погано, тому вони погано живуть і зараз. Тобто це люди низької соціальної відповідальності. Хоча бувають різні випадки. До речі, от серед цих двох категорій людей не так вже й багато насправді так званих ждунів, тому що ждуни все ж таки прагматично дивляться на світ, і я думаю, що коли вони відчувають і розуміють, що є реальна небезпека, то вони все ж таки залишають такі міста і виїжджають з них. А от люди з низькою соціальною відповідальністю, або просто старі люди, яким немає куди і немає за що їхати, та немає дітей, наприклад, ну вони залишаються і несуть всі ці важкості, так би мовити, цього прифронтового чи вже фронтового навіть життя. Тим часом давайте нагадаємо, що триває вимушена евакуація сімей із дітьми, зокрема 8 населених пунктів Бахмутського і Покровського районів Донеччини зараз примусово евакуюють дітей. Скажіть, будь ласка, що вам відомо в цьому процесі, як триває евакуація, наскільки активно дійсно виїжджають люди, куди їх вивозять і що там із умовами? Дуже важливо зараз в ефірі пояснити, що їх не в поле вивозять, так, вивозять на території, де більш-менш спокійно і якісь там елементарні соціальні послуги надаються для того, щоб вони могли нормально жити. Ну, перше, що треба сказати, що зараз міжнародні організації, які раніше видавали там по 2000 всі кожному, хто виїжджав, зараз вони підвищили суму. 3600, здається, зараз людям дають. І це тільки від міжнародних організацій. Тому зовсім вже без грошей, навіть ті, хто виїжджає без грошей, вони не залишаться. Це треба дійсно розуміти, що вивозять в підготовлені місця і дають змогу і час знайти собі більш комфортне житло там, або ну, я маю на увазі не тільки там з економічних показників комфортне, да, можливо, психологічно. Хтось хоче жити в місті, хтось хоче жити в селі, хтось там на заході України, хтось в центрі. Тобто головне, що зараз є людям змога виїхати. Хоча, на жаль, у мене, я не знаю, я не бачив принаймні на офіційних пабліках наших, немає даних, цифр, скільки людей зараз вивозяться. Я от питав, але це правда Харківська область, буквально вчора питав там в Боровському районі, також була інформація, що там оголосили евакуацію людей. Питав, і мені сказали, що щось чули, але нічого не відбувається в цьому плані. Тому от добре, що ви поставили це питання, я хочу також його, так мовити, актуалізувати, щоб наша влада почула і щось діяла так, щоб люди не просто щось чули про це, щоб люди, ну, хоча б людей спитали, чи вони хочуть дійсно виїхати. Для цього треба пройтись по дворах, спитати цих старих людей, і не тільки старих, да? І вже мати якусь, так би мовити, реакцію, соціологію, просто розуміння, скільки місць треба туди, куди їх вивозять і таке інше. Але безоплатний проїзд забезпечений, ну, має бути забезпечений принаймні місцевою владою. І, звичайно, що якщо людей вивозять, то їх вивозять не в поле. Ще одна така гаряча точка, і, звісно, ця ситуація там триває. От не вперше я з вами проговорю про цей населений пункт, йдеться про Мар'їнку. От зараз Держприкордонслужба повідомляє, що ворог хоче відрізати Мар'їнку. Ну, а прикордонники готують окупантам подарунки так звані. Що вам відомо про ситуацію там і яка там обстановка? Ну, в Мар'їнці взагалі весь цей час, от спочатку повномасштабного вторгнення, було дуже гаряче, і я не знаю, що там зараз вже зупинилось, залишилось від тієї Мар'їнки. Наскільки я розумію, що зараз спроби захопити Мар'їнку, вони, в принципі, лягають в цю концепцію спроб захопити Авдіївку, да? Тобто оточити Авдіївку, створити цей котел. Тому взагалі це все лягає в стратегію повного захоплення так званої ДНР, тобто Донбасу,
до 31 грудня. Путіну необхідно контролювати всю територію, яку він анексував, да, яку він включив де-юре у склад Російської Федерації, але не контролює де-факто. Тому що він не може заморозити конфлікт, поки він не контролює всю цю територію. Росіяни що кажуть? Що вони готові до мирних перемовин з Україною, да, ключове слово «мирних», але з врахуванням тієї територіальної реальності, яка склалась на цей момент. Да? Так от зараз росіян не влаштовує територіальна реальність, яка склалась на цей момент, тому що вони хочуть заморозити конфлікт, а вони не можуть його заморозити, тому що частина їхньої, як вони вважають, да, як записало в своїй конституції, території контролюються ВСУ Україною. Тому їм потрібно із політичної точки зору, із воєнної, захопити всю цю територію, а потім вже казати про те, що от така територіальна реальність, давайте влаштовувати, враховувати її там для того, щоб вести якийсь діалог, як вони хочуть. Ну і не забуваємо, що в березні в Росії президентські вибори, Путіну необхідний якийсь результат позитивний. Я думаю, що Путін взагалі мріє припинити цю СВО, просто закінчити її, сказати, що от захопленням території Донецької області, сказати, що всі цілі СВО виконані, і от вам російський народ перемога. Да? Тому зараз такий натиск і в Мар'їнці, і в Авдіївці, тому вони будуть докладати дуже великих зусиль, ставки дуже високі на цих напрямках, і намагатись захопити територію Донецької області, наскільки це можливо. Але я впевнений, що будуть намагатись іти аж до кордонів Донецької області, там до Оскола навіть. Це трохи вже більше, це вже Харківська область. Дякую, що розказали так докладно. І ще про те, як росіяни намагаються і досі промувати мізки тим людям, які зараз перебувають на тимчасово окупованих територіях. Є інформація про те, що вони завезли на окуповану територію психологів-ФСБшників, повідомляє про це Центр національного супротиву. Зокрема, на окупованій Луганщині відкрили близько 10 кабінетів. Там надають так звану психологічну допомогу. Тут же обслуговуються насправді люди. Проте от склад психологів, які прибули з Росії, погоджено із ФСБ. Що вам відомо про цих фахівців в лапках зараз? І які насправді завдання вони виконують? Ну, мені не відомо нічого про це, звичайно, крім того, що ми з вами разом читали там з повідомлення Центру спротиву. Але я цілком зараз можу погодитись, хоча, чесно кажучи, не люблю цю структуру, вона інколи дає необґрунтовані, скажімо так, можливо, правдиві, але фактично мало обґрунтовані факти. Але в даному випадку я повністю схильний довіряти от їхній трактовці, що це дійсно психологи, які працюють на ФСБ, для того, щоб просто збирати інформацію про нелояльних людей, збирати інформацію взагалі про ситуацію морально-психологічного ставлення, да, до Росії на окупованих територіях. Ну і, звичайно, що використовувати її в певних там своїх цілях. Чому я цьому довіряю? Тому що в мене є вже свої джерела, цікава інформація, що зараз навіть ФСБ проводить співбесіди, мені це так сказали, розмови з священниками у ПЦМП, яка там панує. І їм також пропонують, так би мовити, співробітництво, да? Їм пояснюють важливість перемоги Росії на цій території, загрози, яких для них несе перемога України. Їм розповідають про те, як тут утискають православних священників, таке інше. Тобто їм фактично пропонують, як і в радянські часи колись, таємницю сповіді розповідати, да? Тобто працювати на ФСБ. І ця практика, от, вона повністю лягає якраз і в той факт, який ви озвучили, в те, що туди прислали так званих психологів, які також збирають, в принципі, інформацію. Там все зараз, це треба розуміти, спрямовано на те, щоб збирати інформацію. Навіть от цього тижня було повідомлення, причому також з моїх особистих джерел, тобто мої знайомі мені дзвонили з Луганська і розповідали, що в школах
у дітей перевіряють Росгвардія, чому, я не знаю, чомусь вони не змогли мені відповісти, чому взагалі опинилась Росгвардія в школах, да? Але Росгвардія перевіряла в їхніх дітей телефони, дивились там в соцмережі, ну, тобто моніторили фактично лояльність дітей до Російської Федерації. І ми, от якщо ці три факти просто поєднати, то ми розуміємо, в якій ситуації там живуть люди дійсно, і які зусилля докладаються Російської Федерації для того, щоб їх контролювати. Більше того, я дуже цікавий факт. Да? Цього ж тижня Путін, тобто Дума прийняла поправки до закону про вибори президента, і там вони ввели норму, що ЦИК Росії може переносити вибори на територіях, в яких введений воєнний стан. І я просто нагадаю, що воєнний стан введений тільки на окупованих територіях України. А вони це обґрунтовують безпекою, да, необхідністю безпеки. Але, вибачте, ситуація ж не погіршилась порівняно, ну, безпекова ситуація, порівняно з вереснем, коли в них був єдиний день голосування, да, коли вони там обирали місцеві парламенти так звані. А що про це, про що каже цей факт? Чому вони зараз вдруг занепокоїлись безпекою населення? А тому, що, мабуть, ті вибори були не такими вже й правильними, скажімо так. Як подавали в Російській Федерації, мабуть, що реальні результати виборів ну, змусили Кремль занепокоїтись результатами майбутніх президентських виборів. Тому вони, бачачи цю реакцію, зараз от посилюють контроль фактично над місцевим населенням, контроль, ну, моніторинг їхньої лояльності, да, і передбачили можливість навіть переносу виборів на цих територіях, а переносу на невідомий термін, да, тобто фактично скасування їх, щоб не зіпсувати, так би мовити, картину любові до Путіна російського населення. Тому це дуже цікавий факт. Я вважаю, що ну, мабуть, вони побачили на цих виборах, що населення далеко не так лояльне до Російської Федерації, як вони це малюють для росіян, ну, фактично, як ми навіть думаємо, тому що для нас також малюють певну інформаційну картинку. Любов любов'ю, а обід за розкладом. Ось Центр національного супротиву повідомляє, що на тимчасово окупованих територіях Сходу України загарбники насправді зривають опалювальний сезон, просто не здатні забезпечити нормальне проведення опалювального сезону. Люди можуть просто замерзнути. Що вам про це відомо? Ну, в Луганській області краще трохи ситуація, там дуже активно працюють там московські, ну, передусім всі ремонтні роботи ведуться там російським регіоном, тобто відрядженими людьми, які, так би мовити, працюють. Зокрема, в Луганську з Москви дуже багато людей. Щодо Донецька, то дуже серйозна ситуація. Я просто наведу одну цифру, щоб ви зрозуміли. І це цифра на 2021 рік, тобто ще до війни. І зараз вона ще збільшилась, тобто ситуація ще погіршилась. А це їхня цифра, з їхніх джерел. 85% мереж водопровідних, від яких залежить і постачання тепла, да, тому що вода в нас випалює, так би мовити, наші будинки. 85% мереж знаходяться в аварійному стані. Тобто їх не ремонтували, от як українська влада пішла з 2014 року, так нічого з цим не робилось. І взагалі по Донецькій області там від 70 до 90%. Ну, ситуація така сумна, можна так констатувати. І вам дуже дякую, пане Сергію, за те, що вийшли на прямий зв'язок зі студією, за те, що розказали, що відбувається на Донеччині. Зокрема, Сергій Гармаш, журналіст і головний редактор видання «Остров», говорив зараз зі мною. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.